ласка, як потрібно вдягатися хлопцям? Шорти треба одягати, футболки там. І ще саме головне ботинки одягати, щоб не ходити босим. А скажи, будь ласка, в якому одязі тобі найбільше подобається ходити? Найзручніше в чому? Найзручніше мені подобається ходити у футбольному. А чому в футбольному? Спортивний, мабуть, так? Да. Бо мені подобається футбол. Футбол подобається? То ти хочеш як вирости стати футболістом? А за яку команду будеш грати? За Шахтаря. А що за Шахтаря? Бо я вже давно за нього воюю. Подягається хлопцям хорошо, не балуватися, не кидати речі другим. Що хлопці вдягають найчастіше? Рубашку, вдягають курточку, вдягають носки, колготи, майку, футбол, кофту. Найзручніший одяг – це майка, бо вона така маленька і легенька. Взимку треба одягатися шарф, треба одягатися сапоги, носки, колготи, куртка, шарф. А як потрібно одягатися хлопцям? Красиво. У мене є тепла курточка, я в неї ходжу. А в якому одязі ти почуваєшся найбільш зручно? Тобі найбільше подобається що носити? Мені подобається в куртці нові. А ти думаєш, що одяг зручніший у дівчат чи в хлопців? І у дівчат, і в хлопців. А красивіший? У дівчат. А чому в дівчат красивіший одяг? Бо у них є розове, голубе, є жовте. А хлопцям які кольори потрібно більше вдягати? Можна чорні. Та як потрібно вдягатися дівчатам? Юбочки, футболочки, і ще можна в кофточки. Якщо йдеш на музичну, то можна одіти чешки. А в якому одязі особисто тобі найзручніше, найбільше подобається носити що? Футболочку. А зранку ти коли вдягаєшся, то тобі хто допомагає? Хто вирішує, що ти вдягнеш? Ти чи батьки? Мама каже, щоб я сам одягався і чуть-чуть мені допомагає. А ти думаєш, чому мама так говорить? Щоб не спати там довго, щоб в садик не запізнюватись, щоб швидше одягатись. А чий одяг зручніший? У дівчат чи в хлопців? У хлопців, думаю. А чому так? Бо у хлопців у них там дяді з луком, в клеточку, і вони красиві. Ясно. А в якому одязі тобі найзручніше? В хлопчача. Ну, що тобі найбільше подобається носити? Таку рубашку в клітинку. А ти сам собі вибираєш одяг і сам вдягаєшся, чи тобі хтось допомагає? Мені, коли я стою утром, то мама мені ложе одяг, потім я просипаюся і вдягаю. Одяг, який положила мама там на столі, на столу. А тобі завжди подобається той одяг, який мама поклала, чи хочеться щось інше вдягнути? Хочеться щось інше вдягнути. Що ти робиш? Одягаю такий, який мама дала, бо нічого переодіватися. Бо папа з мамою буде другий. І якщо вони наругають мене, що я не той одяг вдів, то поставлю ще в угол. А якби ти міг обирати, то що б ти вдягнув? Не те, що мама поклала, що б тобі найбільше хотілося вдягнути? Кофточку з скелетом. Страшна така кофточка? Угу.
и которую мне бабушка подарила. Там, где скелеты катаются на скейте и капли крови. Еще. Это ж такая кофточка жестокая, Катюша. Я люблю такие кофточки. Потому что там нету розочек, а там есть только там есть скелеты. Я люблю страшные скелеты, что-то страшное.